То, значить, ну, в основному тут люди, деякі можуть пам'ятати, що коли були такі от, кружелки, часопис «Кругозор» виходили, там були, коли кружелки можна було нарізати. Ставиш эту кружелку потім на відповідно центр музичний, да, і він грає там, ось це такого кшталту. Тобто я зараз пробував в різних містах потикати. В общем, як по полі чистим, їхали на конях браті сіяністи, коні розної масті, автомати УЗІ, з патронами кайстри кожного на пузі. Ой, луги, мураги, розбігайтеся, вороги. Ой, луги, мураги, разбегайтесь, враги. А над чистым полем на аэроплане летали герои, братья-мусульмане, бомбы рихтовали, глядя в телескопы, некого шукали на полях Европы. Ой, луги, мураги, разбегайтесь, враги. Ой, луги, мураги, разбегайтесь, враги. А за чистым полем на ускрайку леса нехта затаился, лежат раки аресы. Выставился нитки, умацовал гарматы и сядел тихенько, лаючися матом. Ой, луги, мураги, разбегайтесь, враги. Ой, луги, мураги, разбегайтесь, враги. Раптом сутыкнуліся, раптом пачалося, і паўсюль дымілася, і паўсюль рвалося, а пасля мясцовыя байструкі збіралі, шасі з ланжаронамі, косткі ды дэталі. Ой, луги, мураги, разбежалися, враги. Ой, луги, мураги, разлагалися,